Вони карбують крок перед вишукуваним строєм, рік не бачились із своїми колегами по службі. Втім, найріднішими стали ось ці 60, серед яких і молода жінка. До відрядження була кухарем, і там, на передовій, у неї була задача – у польових умовах, під обстрілами, тримати всіх нагодованими. Тяжко. В полі все, подова кухня, нема ніяких ні води. Були наряди, звичайно, звісно, які допомагали по кухні. Олексій хоч іще на лікуванні з березня місяця, але теж в строю із побратимами. В берцях важко, тому вимушено в кросівках. Поранення важке, обидві кінцівки з п'ятою проблеми. Добре, що вже без палички. Обстріл. Міна. В темноті, але за кілька хвилин в радіусі 300 метрів знайшли усіх, і дорога в 30 метрів до медсанбату видалась їм вічністю. Я бачив поранення плахотника, я розумів, що шанс його доїхати до шпиталя дуже малий. І ми всі так сіли в круг, ході всіх чоловіків, але так якось так за руки взялися і всі молилися разом, щоб всі доїхали. Їх вітають із поверненням, перед ними проходять урочистим маршем, найдостойніших нагороджують медалями. Всі разом вшановують пам'ять 11 полеглих побратимів. Близько 60 військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України, відряджених на передову у сухопутні війська, поранено. Військовий капелан отець Віктор дає напутнє слово. Оті гени мужності заклали в своїх нащадках. Той, хто в руки зброю не брав і не боронив свою батьківщину, таких дітей не народить, яких народите ви. А хлопці, розповідаючи про майбутнє, із впевненістю кажуть, що їхній цивільний фах залишиться в минулому. Подальше життя тільки в армії. Скоріше всього буду зв'язувати своє життя з армією. Марина Тепленко, Олександр Базюк для ТНВ.